Управління притулком для переміщених осіб під час кризи є складним завданням. Тиск і відповідальність великі, і часто люди, які рятують життя інших, мають обмежені ресурси і надмірне робоче навантаження. Незважаючи на ці виклики, переміщені особи, незалежно від того, чи знайшли вони притулок у власній країні, чи перетнули кордон, повинні отримати повагу до їхніх прав і потреб у гідний спосіб. Мінімальні стандарти управління таборами чітко визначають, як це зробити. Дотримуючись цих стандартів, керівники об'єктів будуть взаємодіяти з переміщеним населенням у прозорий і підзвітний спосіб, а також ефективно координувати свою діяльність з усіма суб'єктами, що беруть участь під час гуманітарного реагування. Ключові індикатори допомагають керівникам об'єктів оцінити якість їхньої роботи. Люди можуть шукати притулок в різних місцях. Але незалежно від умов, мінімальні стандарти управління таборами існують для того, щоб допомогти переміщеним особам реалізувати себе у будь-якому з цих місць.